Єврокурс України – не предмет торгів або суперечок. Ще буквально за день до важливого голосування, яке б змінило Конституцію, депутати жваво обговорювали, чи вдасться опозиціонерам заблокувати зміни. Проте після виступу президента на табло все ж таки висвітлилося 334 голоси. Хочу наголосити, що зараз, прямо зараз, під час прямої трансляції, в Кремлі дуже уважно спостерігають події з Верховної Ради. Не дочекаєтесь. Не буде сьогодні у вас радості. І Верховна Рада сьогодні продемонструє ту єдність, яка демонструється останні 4 роки. «334 за. Рішення прийнято». Нардепи роз'яснили, зміни до Конституції матимуть цілком конкретне втілення. Відтепер кожна гілка влади зобов'язана наближати Україну до стандартів західних партнерів, тримати курс на реформи, укріплювати сектор безпеки, боротися з корупцією. Це в першу чергу закріплення відповідальності всіх гілок влади за вибраний народом України курс на Європейський Союз і НАТО. Це відповідальність Верховної Ради при прийнятті законів і пропозиції законів, які би наблизили нас до вступу в ЄС і НАТО. Це відповідальність Кабінету міністрів, який своїми діями прискорить реформи, підзаконними актами наблизить наше прийняття до Європейського Союзу та членства в Євроатлантичному альянсі. Це відповідальність і президента України також, який є гарантом прав і гарантом забезпечення і всіх норм Конституції в Україні. В преамбулі ми проголосували про нашу європейську ідентичність, ми її підтвердили. Це не тільки дотримання прав громадян України, це не тільки дотримання їхніх свобод, це і гарантія свободи віросповідання, це і відповідальність народу України по захисту своєї батьківщини, своєї держави. Цим актом, який сьогодні був проголосований, ми в першу чергу забезпечуємо безпеку і взагалі існування української держави. Функцію контролю матиме Конституційний суд, роз'яснила депутат. Цей орган зможе заблокувати будь-які рішення будь-якої гілки влади, яке суперечитиме курсу на НАТО та ЄС. Це дійсно є надважливим, і сьогодні я вітаю всіх українців, я вітаю нашу українську армію, я вітаю наших воїнів, я вітаю всіх народних депутатів, які проголосували за це рішення, тому що сьогодні один з таких моментів, які будуть пам'ятати навіть не десятки, а століття років. Президент підкреслив, за найближчі 5 років Україна має, якщо не стати повноцінним членом обох альянсів, то принаймні виконати всі вимоги НАТО та ЄС і впритул наблизитися до мети.